Время Порше 11.03. Автомобілі учасники мають подолати чверть американської милі або 402 метри по нашому за найменший час. Спочатку проводять кваліфікаційні змагання, щоб на старт вийшли машини зі схожими показниками часу. До участі допускаються усі легкові автомобілі, але учасників заздалегідь ділять на групи. Так окремо змагаються звичайні легковики, які щодня їздять містом. Окремо ідуть професійні спортивні машини, спеціально підготовлені для перегонів. Широкосмугова набережна Дніпра на під'їзді до Червоного Каменю дуже підходить для драг-рейсингу. Ви бачите, здесь пилоты со всей Украины приехали, много участников. Очень приятно, что Днепр в свой день рождения пригласил спортсменов со всей Украины. Однозначно поддержка ошеломляющая. Вы видите, сколько здесь. Здесь, наверное, ну не полгорода, ну, наверное, четверть или треть города точно есть. Потому что технические виды спорта и автоспорт, он всегда манил зрителей, всегда нравился зрителям, потому что это зрелищно, это драйв, это адреналин. И вы сами можете, сколько здесь тысяч днепрян находится. Любое мероприятие, которое связано с автоспортом, это наша тема. Мы любим это. Говорят, что бензин течет в наших жилах. Кожні перегони тривали не довше 15 секунд. Після машини покидають трасу, щоб звільнити місце для інших. Іноді напруження било через край. Деяких учасників забирав великий пікап, бо, скоріш за все, згорів двигун. Змагалися машини різних класів. На один заїзд виїжджали нові, дорогі автомобілі. Потім їх змінювали машини, які вже давно їздять дорогами нашої країни. Видовищні перегони зібрали чимало дніпрян. Всі 402 метри траси перегонів з обох боків зайняли глядачі. Мне очень нравится, что проводится в день города. Эмоции, это рев автомобилей, большая скорость, очень нравится. Видела видео с прошлого года, в этом году просто все супер. Очень понравилось, все машинки супер. Всього в змагання взяли участь 58 автомобілів. Ганяли автівки до пізнього вечора. Олександр Славний, Дар'я Ланевич, Опенюс, телеканал «Відкритий».